Можуть мобілізувати людей з інвалідністю третьої групи. Відповідно до статті 23 закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані. Визнані у встановленому порядку особами з інвалідністю. Відповідно до висновку військово-лікарської комісії, визнані тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін до 6 місяців з наступним проходженням військово-лікарської комісії, у цій статті закону чітко не вказано групу інвалідності. Відповідно, люди з інвалідністю не підлягають мобілізації. Проте, відповідно до частини 2 статті 23, особи з інвалідністю у зазначений період можуть бути призвані на військову службу за їхньою згодою і тільки за місцем проживання. Таким чином, людей з інвалідністю третьої групи можуть мобілізувати за їхньою згодою.